Отримуй свій екстрім-заряд 21, 22 та 23 серпня у Карпатах. На тебе чекає міжнародна гонка по Hard Enduro Extreme Charge. Близько 200 найсильніших спортсменів з Європи та Азії будуть змагатися за звання найкращого у своєму класі. Траса за складністю поділяється на 4 класи – Hard, Medium, Legend, Light. 3 дні шаленого драйву, складний рельєф карпатських гір – це найкраща нагода отримати екстремальне задоволення. Extreme Charge – це справжнє випробування для найкрутіших гонщиків. Реєструйся на сайті extremecharge.com.ua та отримуй свій екстремальний заряд.